В Ірпені відбувалось тоді жахіття, і там було перехрестя, де просто лежали цивільні на бордюрі, так люди з валізами, тобто вони втікали. І я вирішив задокументувати цей момент чисто на папері олівцем, але поряд просто проросло дерево, як жест, зародку життя новини. На якомусь емоційному моменті вирішив це опублікувати в соцмережі. І буквально за пару годин мені пише жінка вбитого чоловіка з валізою, того, якого я нарисував. Дякую, що ви намалювали мого чоловіка. Можете мені надіслати, будь ласка, фотографію роботи. Для мене це був шок, чесно кажучи. Дивні відчуття. Війна – це життя і смерть. Все. Це такі речі, які оголилися обоє. Трішки правіше, там смерть, трішки лівіше, там життя, все. Типу, якщо воно було таким чином десь раніше, то воно тепер звузилось максимально. Ми всі змінилися. І ми не можемо вже використовувати ту саму мову і ті самі інтонації. А реальність, в якій ми живемо, з якою ми стикаємося, ми не можемо до неї застосувати ті інструменти, з якими ми працювали. Це такий рівень абсурду, це такий рівень міксу всього. Поганого, доброго, жахливого, високих почуттів, страху, злості. Як це все, як з цим всім працювати в мистецтві? Для цього треба знаходити мову. Ми знаємо, що історію пишуть переможці. Ми не можемо собі дозволити чекати. Ми маємо писати її вже, перебуваючи у вирі цих подій. Це наш великий виклик. Ми прокинулися о 5-й годині у вибухів. Там ніяких попереджень, сирен, нічого не було. Ми все одразу зрозуміли. Почали спокійно збирати речі. Думали пересіти просто ніч в метро. Пішли в метро. Там було дуже велике скупчення людей. Збагнули, що у нас є в центрі міста галерея, ось, і вона знаходиться в підвалі, і тоді туди можна піти, щоб сховатися. Тиждень перебували в Харкові, в березні ми вирішили вже їхати. У нас плану точно куди саме не було, ми думали, або може в Полтаву, або може в Дніпро, або ще кудись. І ми сіли, нам сказали, що до Львову, і ми приїхали, ми такі вже, не будемо вже виходити. Сьогодні у нас підсумкова виставка програми навігації, яка була створена для того, щоб підтримати релокованих місців до Львова. Нам вдалося підтримати 17 місців, і 12 з яких сьогодні представлятимуть свої роботи. Це розповідь про нас самих. Це важливі історії, які мистецтво здатне фіксувати. Майже кожна робота – це якась голова в мене. От, і десь за тиждень до початку вторгнення розробив ескізи, але не встиг зліпити. І коли вже приїхав у Львів, то почав проробляти цю думку. Це така гойдалка. При гойданні ракети рухається голова. Вона не прилітає, вона просто вже ось зафіксувалася в людині. Це вже ось така людина, яка після ось повномасштабного вторгнення, вона вже вспахнута, вона вже вразлива. Ця робота про матір і дитину, але дитини там немає. Ні живота там немає, ні грудей там немає, щоб годувати ту дитину. По суті, цей пам'ятник такий є відбитком про втрачену, по суті, дитину, майбутнє. Митці у війні – це був найперший проєкт, наша перша реакція. Вона існує завдяки донатам. І ми підтримували митців, які залишилися в Україні.
На сьогодні нам вдалося підтримати 40 митців. Одночасно в програмі вони повинні створити твір рефлексії. От, і це таке заохочення їх повернутися до роботи. Робота, на якій зображений я, мій товариш, його молодший брат у мирний час, але ми вже постаємо як пам'ятник, ми вже постаємо як такий постамент, скульптура, яка має знищений надбитий вигляд. Цей дріт, він як оголений нерв. Цей стрибок вже початий. І десь це приземлення буде колись. Коли, не знаю. Моєму розумінні, це є утопія. Себто мир цей був утопією. І зараз я його руйную. Ми планували в цьому році здійснити велике відкриття фабрики з усіма її просторами, з великою програмою, яку ми вже розпланували, з міжнародними подіями, з запрошеними гостями. Все це було скасовано. І весною ми постали перед питанням, в якому форматі і як ми будемо функціонувати. З 24 лютого всі процеси призупинилися. Люди, які працювали, підрядники, будівельники, інженери розбіглися по своїх містах і домівках. Кожен намагався зробити те, що було важливим в цю хвилину. Ми облаштували укриття в наших просторах. Це укриття ми хотіли відкрити для усіх мешканців навколишніх будинків, тому що такою особливістю цієї забудови на підзамчі є те, що майже всіх старих будинків відсутні, в принципі, підвальні приміщення. З перших днів і дотепер це укриття є. Ми ділимо його з нашими сусідами. Під час подій, коли події перериваються сиренами, ми продовжуємо їх в укритті. Ми всіма людьми, які, в принципі, проходять і можуть скористатися цим укриттям. Ми організували гуманітарний склад. Логістичний склад, який працював до кінця серпня. Ці офіси, де ми зараз перебуваємо, були повністю змінені для людей, які проживали тут. Це до кінця травня. І слугували як прихисток. На початку весни здавалося, що робити мистецтво зараз зовсім недоречно, що митці не готові, що всі в такому стані, в якому творити, дуже складно. Але минав час, вчилися реагувати на різні виклики і діяти далі. Одним з таких проєктів, який в нас був вже запланований, створення постановки нової про справу Менделя Бейліса. Майже весь аудіоряд вистави глядачі чують в навушниках, майже весь текст глядачі чують в записі. І це такий ефект максимального наближення, коли ти чуєш голос дуже-дуже близько. Про справу Бейліса значно більше знають за кордоном, ніж про неї відомо в Україні. Ця вистава говорить про судову справу над євреєм, який мешкав в Києві. І в 1911 році його звинуватили в вбивстві. І сказали, що це було ритуальне вбивство хлопчика, дитини. Ця справа вся розвивалася і була побудована сильно на пропаганді, на використанні медіа, газет в політичних цілях. Неможливо було уникнути цього відчуття постійних паралелей, як розвивалася ця справа, як Російська імперія на початку ХХ століття маніпулювала фактами, і як вона використовувала ті ж інструменти імперіальні, які вона використовує зараз. Наша важлива суспільна роль, що ми реагуємо на те, що відбувається. Це дуже важливо знайти час, подумати, як ти сьогодні. Ми так і назвали резиденцію «Як ми разом». Ми хотіли створити безпечний простір для батьків, дітей і опікунів, залежно з ким ці діти опинилися тут у Львові. Запрошували до участі як локальні сім'ї зі Львова, які тут мешкають з самого дитинства, так і сім'ї, які тут опинилися нещодавно, починаючи з 24 лютого. Вирішили створити цикл занять. Починали з перформативних вправ, практик.
Пізніше ми ці практики переносили у візуальний сектор, з візуального сектора у літературу, і з літератури воно переходило у площину в вигляді вирізаного тексту на лінолеумі і відбитому через такий спеціальний станок, тобто через таку вправу літографії. Власне, наш проект був запущений з метою відновити ці сімейні стосунки, це сімейне тепло через мистецтво. Думок про зупинення проекту в Україні взагалі в нас не було. Маленькими кроками продовжували будівництво. Система теплопостачання нашого проекту була повністю спроектована під споживання газу. Нашим новим викликом стало переформатування цієї системи. Ми перейшли на теплові насоси і також на сонячні батареї. Ми не знали, що нас очікує інші виклики, пов'язані з споживанням енергії, яка зараз обмежена, і це новий етап. Історія, яка стоїть за цими стінами, є для нас дуже важлива. І основна будівля, яка є пам'яткою архітектури місцевого значення, походить з кінця 19 століття. І вона була збудована сім'єю кроніків, підприємством під назвою Йозеф Кроніх і син, яка виготовляла алкогольні напої до Другої світової війни. Пізній радянський період простори перетворилися на фабрику виготовлення джемів по видну. Вже коли сюди прийшли митці, які хотіли цей простір переосмислити, взяли дуже добру назву, яка співзвучна з мистецькими практиками. Фабрика повидла англійської Jam Factory, яка пов'язана з експериментом і живим творенням чогось.